Інформаційний день продовжує свою роботу. В цій годині говоримо про рейтинги політичних сил. Свіжі оприлюднили, які тенденції, що змінюється. Про все це говоримо. У нас у гостях Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг». Доброго дня вам. Доброго дня. Бачимо, що лідери незмінні, тобто «Слуга народу» на першій позиції, далі йде опозиційна платформа «За життя», «Батьківщина», «Європейська солідарність» і завершує цю п'ятірку «Голос» Святослава Вакарчука. Показники трішки змінюються. Зараз на екрані демонструємо. Від загальної кількості опитаних це «Слуга народу» 37%, «Опозиційна платформа» 8,1%, «Солідарність» 5,9%, «Батьківщина» трішки менше 5,7% і «Голос» 5,2%. Узагальнене перше запитання. Є якась тенденція? В когось збільшення, в когось зменшення? Так, є загальна тенденція. Якщо говорити про партії нового типу або нові партії, які асоціюються, в першу чергу, це «Слуга народу» і «Голос», то це є висхідна динаміка. На сьогоднішній день ми бачимо вже, в принципі, фіксування рейтингу «Слуги народу» на позиції десь 47-48% серед тих, хто вже визначився і піде голосувати. І бачимо висхідну тенденцію партії «Голос», яка вже, починаючи, якщо ми візьмемо початковий показник в 1% до заяви Вакарчука, про те, що піде партії, на сьогоднішній день ми бачимо, що вони вже виросли до 6%, причому тенденція росту продовжується. Якщо говорити про інші партії, є фіксування, по суті, на сьогоднішній день рейтингу опозиційної платформи. Вони зафіксувалися в районі 10% серед тих, хто визначився і буде голосувати. Бачимо певне падіння рейтингу Європейської солідарності. Очевидно, що «Голос», який конкурує з ними, дещо забирає у них. І поки що незначна, але все-таки також несхідна динаміка у партії «Батьківщина». Якщо говорити про всі інші партії, старі, які ми пам'ятаємо, були ще там у грудні місяці, то на даний момент вони дійсно шансів на проходження у них практично немає. Тепер по пунктах. Якщо дивитися на рейтинг «Слуги народу», то це близько 50% серед тих, хто визначився і піде голосувати. Да, бо ми наводили рейтинг серед усіх. То що це означає? Це по списках. Якщо говорити не по мажоритарці, це означає, що «Слуга народу» може взяти 226 в наступному парламенті? Ні, я б не спішив зараз говорити про 226 голосів, тому що 50% від 226 – це 120. Тут ще треба подивитися, скільки партій пройде до парламенту. На сьогоднішній день про впевнені шанси на проходження мають насправді тільки дві партії. Це партія, знову ж таки, це «Слуга народу» і опозиційна платформа, запас міцності яких все-таки достатньо великий для того, щоб дойти до 21 липня. Це 100% гарантія? Ну, практично, там, в «Слуги народу» це 100% гарантія, а в опозиційної платформи, я думаю, що практично там 90% можемо говорити, що вони потраплять. В інших партій ситуація дещо інакша, тому що є певна зона ризику, скажімо, Європейської солідарності, і в «Батьківщини», все-таки, зважаючи на певну несхідну динаміку. І партія «Голос» поки що також залежатиме від комунікації з виборцем. Звісно, висхідна динаміка на сьогоднішній день – це добре, але чи зможуть вони дотриматися до кінця – це треба ще подивитися на хід кампанії. Це якщо говорити про всі. Тепер, якщо говорити про місця в парламенті, то очевидно, що 226 голосів треба як мінімум розділити на два. І тут в залежності від того, це буде 5 партій, 4 чи навіть 3 партії, які потраплять до парламенту, так? І від того, як вони розподілять ці місця. Звісно, що 226 голосів відразу набрати «Слуга народу» не зможе. Я думаю, що також буде надзвичайно сильно конкурентна боротьба у округах, тому що боротьба буде в першу чергу йти між партією «Слуга народу» і тими, вже, скажімо, господарник або господарями округів, які довший час вже, скажімо, ці округи опрацьовували. Також «Слуги народу» певним чином буде конкуренція з «Голосом», якщо ми говоримо про Західну Україну. Тому тут вже їм буде важче робити, оскільки, давайте говорити відверто, у цієї партії якихось відомих фігур поки що на мажоритарних округах однозначних в нас немає. Тобто, щоб могли різко конкурувати. Хоча ми бачимо по тенденціях, що просто бренд «Слуги народу» відразу додає кандидату як мінімум там 10% зі старту, навіть якщо це не відома особистість. Ну, це не мало, десь це немало. Так, для округів це немало. Тут дуже залежить від того, наскільки ці самі мажоритарники, які вже ведуть округа, вони зможуть справитися з цим тиском. А з другої сторони, наскільки вони зможуть переконати людей, що все-таки треба голосувати за них. Зараз люди дуже будуть обирати, виходячи з тих тенденцій на зміни, запиту на зміни. Очевидно, що незважаючи на прізвище, вони можуть дійсно проголосувати навіть за невідомого кандидата. Ну, подібна ситуація вже була в Україні, якщо ми візьмемо вибори 2007-го.
що коли був об'єднаний кандидат, це 2012 рік. Подібна технологія була на округах, особливо по Західній Україні, де був запит на опозиційного кандидата до влади, і тоді багато хто з відомих фігур, які досить довго займалися цими округами, вони просто не потрапили до парламенту, навіть і програли невідомим цілковито людям, просто люди голосували виключно за бренд, який тоді був сформований. Завершуючи вже блок про перших двох лідерів, тобто це їхня стеля, я маю на увазі, «Слугу народу» і «За життя» платформи? Ну, ви знаєте, я думаю, що так, певним чином, що це вже є певний, не те, що стеля, це межа, яку вже важко буде досить перетнути, тому що ресурсу для подолання цього вже закінчується. Готовність брати участь у виборах зараз надзвичайно висока, тим більше опозиційна платформа і «Слуга народу» конкуруватимуть між собою, особливо по півдню, а про схід взагалі, ну, на сході опозиційна платформа тим більше зараз в рості, вони все-таки тут одне в одного забиратимуть, через те ми не можемо говорити про те, що вони стрімко зростуть. Якщо б опозиційна платформа, скажімо, об'єдналася з опозиційним блоком, це б дало певну синергію і тим більше, і вони б, можливо, отримали навіть набагато вищий результат, ніж просто арифметична сума рейтингів. Так. Але, як ми бачимо, цього не сталося, тому ця конкуренція на партії, на електоральному полі колишньої партії регіонів, вона призведе до того, що все-таки рейтинг опозиційної платформи десь приблизно залишиться в цих рамках. Якщо говорити про наступних дві партії, це «Батьківщина» і це «Європейська солідарність», колишній БПП, то тенденція які у них? Ну, я вже говорю про те, що тенденція, в принципі, є несхідною на даний момент. Чому? Тому що надзвичайно вузьке електоральне поле, в якому вони конкурують. Якщо ми віднімемо чисто арифметично «Слугу», візьмемо опозиційну платформу, то це поле звужується близько до 30%, і далі починаються варіанти, скажімо так. Європейська солідарність, вона дуже сильно конкуруватиме з партією «Голос». Це реально єдиний електорат, який орієнтує в першу чергу за регіональним принципом, друге – за віковим принципом, за ідеологічним принципом. Це електорат, який будується чітко на галицьких регіонах, ну, стартових, скажімо так, найбільш потужне ядро, воно зосереджене там. Тому конкуренція буде надзвичайно гостра в цих партій. Крім того, якщо говорити про «Батьківщину», тут також вони мають конкурентів. Та сама «Сила і честь», це якщо за віком брати, по вікових характеристиках, громадянська позиція Гриценка, хоча немає шансів, але все одно ж вони будуть вести якусь медійну кампанію і певним чином послаблювати позиції «Батьківщини». Так? Відповідно, чи вдасться Юлії Володимирівні втримати принаймні своє ядро, яке дозволяє їй зараз говорити про проходження до парламенту, це ми побачимо по тій комунікації, яка буде вибудована, зважаючи на те, що певні помилки будуть допущені в президентській кампанії, оскільки тим більше партія «Батьківщина» все одно асоціюється з так званими старими партіями, зараз яких навпаки знаходиться в негативі. Тобто антирейтинг їх доволі високий, і цей бекграунд заважає їм якби рости. Принаймні тут завдання втриматися, тут зовсім інша позиція. Ну і вони обрали іншу тактику. В їхніх списках насправді кількість нових облич, на які є запит, як ви кажете, вона близька до нуля насправді. Ну, я думаю, що це також непогано, тому що не всі ж готові голосувати за нові обличчя, і тим більше, виходячи з демографічної структури електорату партії «Батьківщина», все-таки це старше населення, і воно не завжди сприймає власне цих нових політиків. Вони звикли до певних облич в телевізорі, давайте говорити відверто, і орієнтуються, власне, на них. Добре, також на вибори зібрався і прем'єр-міністр України, чинний Володимир Гройсман, хотів відставку, Верховна Рада не відправила. І от Володимир Гройсман вважає, що газ для населення може здешевшати, і відповідні розпорядження навіть дає. От хочемо зрозуміти, чи це підготовка до виборів, чи все-таки реальна історія. Роман Ніцович з нами на зв'язку, керівник програм «Діксі Груп». Пане Романе, доброго дня. Доброго дня. Наскільки реальна перспектива того, що газ для населення таки може здешевшати? Чи є якісь механізми для цього? Ну, власне, Кабінет міністрів в останньому своєму рішенні передбачив 4 джерела інформації, які будуть враховуватися при виставленні ціни на газ. Серед них це ціна газу на митному кордоні, фактично ціна газу на біржі українській всередині, ціна газу, яку пропонує «Нафтогаз» підприємцям, і, власне, та регульована ціна газу, яку встановлює Кабмін. І, власне, рішення уряду в тому, що ціна газу для населення оптовою буде саме та ціна, яка виявиться найменшою. Чи матиме це реальні наслідки для платіжок, для громадян, що ми розуміли?
Ну, реальні наслідки будуть лише влітку, коли ціни на газ будуть нижчими, ніж регульована урядом ціна, і вони відповідно будуть змінюватися кожного місяця в залежності від того, яка ситуація є на ринку. Але ми розуміємо, що з настанням осені, з настанням опалювального сезону ціни на ринках підуть вгору, і вони будуть вищими, ніж граничний рівень уряду, встановлений урядом, і відтак ми повернемося до тієї граничної ціни регульованої. Ще про один механізм, який дозволить зменшити ціну, говорять, зокрема, збільшення нашого внутрішнього видобутку газу. Наскільки реалістичний цей сценарій ще? Цей сценарій реалістичний, але треба розуміти, що за одну добу чи навіть за один місяць видобуток не нарощується. Це системна робота, яка полягає в залученні інвестицій, в створенні сприятливих умов для цих інвестицій і в масштабних програмах розвідки буріння свердловин на нових ділянках. Ця робота ведеться, але вона не така швидка, вона повільна, і, звичайно, ми хотіли б бачити пришвидшення поступу в цьому напрямку. Дякую вам. З нами на зв'язку був Роман Ніцович, керівник програм Dixie Group. Говорили ми про ті останні ініціативи, які є від Кабміну. Про Кабмін, до речі, про прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Українська стратегія Гройсмана називається його політична сила. Вже входить в перелік рейтингування партій. Які перспективи прем'єра стати депутатом? Ну, якщо ми говоримо про конкретні рейтинги партії «Українська стратегія» Володимира Гройсмана, вони поки недостатні для того, щоб говорити про проходження в парламент. Тим більше тут пряма конкуренція з «Європейською солідарністю», це практично електорат один і той же у всіх параметрах. І ну, це важко доволі, повірте мені. Якщо говорити про «Голос», то в них амбіційні плани, вони після проголошення списку свого, в партії говорять про те, що вони сподіваються на показник 21 липня десь у понад 2, а то й 3 рази більше, ніж зараз у них є. Тобто там десь понад 10% вони хочуть взяти. Зараз у них 5, якщо я правильно пам'ятаю, а хочуть вони більше 10, вже точну цифру не пригадаю. Скільки може бути реалістичним такий прогноз? Ну, зважаючи на історію Володимира Зеленського, який ми вже пам'ятаємо, став вже президентом на даний момент, так, в принципі, певні підстави для такого оптимізму у них є. Тут дуже сильно залежатиме від того, яким чином буде побудована кампанія і чи не буде по цій кампанії зроблено якихось таких різких стратегічних помилок, в першу чергу, з комунікації з виборцем. Чому? Виборець «Слуги народу» і виборець «Голосу» – це, в принципі, виборець, який очікує, власне, оцих змін так званих, так, тобто, який, ну, кожен їх уявляє по-своєму. І очевидно, що певним чином вони між собою конкурують, вони не забирають одне в одного, але це партії, мотив голосування, з яких є один і те ж саме. Так? Очевидно, що коли люди обирають «Голос», вони орієнтуються на, в першу чергу, на лідера, на відомість, відповідно, Святослава Вакарчука, і орієнтуються на список. Якщо ми проаналізуємо, власне, цей список партії «Голос», він доволі цікавий, і зараз дуже багатьох експертних колок активно обговорюється, і, в принципі, є тенденція до того, що він, власне, це висунення цих людей, да, які дійсно мають хороший бекграунд, вони мають доволі авторитет певний, і вони допоможуть їм зростати. Це, можливо, і дасть цей поштовх, скажімо, який виведе їх на ці показники, про які ви говорите. Я б не встиг забігати там про 3 рази більше, да? Це поки що зарано так говорити, але, як ми бачимо, тенденція зростання дійсно у них є, і де вони зупиняться, ну, я думаю, що це, давайте хоч подивимося по кампанії, оскільки, як показала президентська кампанія, прогнозувати чіткі результати, принаймні там за місяць часу, доволі важко. Ще тиждень-два ми можемо розуміти про якусь тенденцію. Далі дуже сильно залежить, оскільки на сьогоднішній день суспільство дуже різко реагує на будь-які зміни в плані, там, якщо ми говоримо, наприклад, про «Слугу», то тут зрозуміло, да? Вони є вже чіткий електорат, визначений, це одноосібно вони його зафіксують, і це ядро величезне вже, насправді, ядро, яке обрало Зеленського у другому турі і продовжує перезавантажувати владу, так, воно залишиться з ним. У «Слуги» поки що завдання сформувати, в першу чергу, це ядро стійке. Воно існує, звісно, у них як так, але переконати виборця, що ми саме ті, які, власне, будуть представляти, тим більше
буде дуже сильно залежати, наскільки вони зможуть перевести цю історію, що вони, можливо, війдуть в коаліцію з партією «Слуга народу» в свій позитив. Це також певним чином впливатиме на їхній рейтинг. Тому я думаю, що ми вже за буквально за тиждень-два побачимо якісь нові показники. Якщо ця динаміка збережеться в зростанні, то повірте, що результат у них буде високий. Далі йдемо по рейтингу. І «Сила і честь» Ігоря Смишка. Пан Ігор не нова абсолютно постать в українській політиці, збівець з досвідом. Але, тим не менше, такою, ну, якщо можна таке слово вживати, сенсацією став президентських виборів, набрав хороший показник, але щось з рейтингами щось партії не так. Так. Що є найбільш проблематичним у партії «Сила і честь»? Якщо завданням цієї політичної сили було надзвичайно просте – перевести президентський рейтинг Ігоря Смішка у політичний. Як бачимо, не так це виявилося просто, тому що електорат в першу чергу розгубився певним чином. Так. Він очікував, можливо, від Ігоря Смішка також певних нових облич в парламенті. Ну, ми доволі часто в своєму внутрішньому колі називаємо цю партію «Нова партія для старшого покоління». Це також запит був на відповідно на такого типу, на заміну, скажімо, умовно кажучи, вже звичних для виборця тої самої громадянської позиції чи там батьківщини. І на цьому полі Ігор Смішко би зміг, скажімо, набрати доволі великий результат. Але як ми бачимо, все-таки складання списків певним чином відреагували виборець вяло на нього. Тим більше цей виборець, власне, який є у Ігоря Смішка, він доволі сильно слідкує за телебаченням. Так, тобто він знає ці обличчя, він знає, хто це такі. Можливо, очікування були зовсім інакші. І ми на сьогоднішній день не бачимо цей стрімкого росту, який відбувається, все-таки, умовно кажучи, візьмемо цю ж саму партію «Голос». Побачимо, як це все відбудеться. На даний момент партія Ігоря Смішка, знаєте, залишилася на цій межі прохідного бар'єру, і ми вже вкотре опитування проводимо, цифра залишається тією самою, немає оцього реактивного поштовху вгору. Ну, доволі таке, якщо дивитись на першу п'ятірку «Сили честі», то доволі цікаве таке поєднання персон. Тобто є Ігор Смишко, є два депутати, якщо правильно пам'ятаю, з «Самопомочі», доволі молодих, є Рефат Чубаров і є, скажімо так, генерал, який під слідством також за звинувачення в держзраді. Це як могло вплинути на цей рейтинг? Поєднання таке? Ну, суперечливо достатньо ті всі кандидати, тому що очікування, я думаю, були дещо інші, пов'язані, в першу чергу, наприклад, з Дмитрієм Гордоном. Я думаю, що це дуже досить велике було очікування від виборця, і вони дуже чітко пов'язували одне з одним. І тут, тим більше, ці прізвища, які «Самопомочі», вони для цього електорату не є сильно, може, навіть і не тільки відомо, як не є тими персонажами, які би могли, скажімо, його заставити проголосувати за Ігоря Смішка. Ігор Смішко залишився, знову ж таки, Ігорем Смішком. Тобто він не зміг розширити, власне, свою зону росту, виключно зосередившись на персональному рейтингу. Це лише екватор нашої бесіди. Беремо невеличку паузу, після того повертаємося до етеру. Тож інформаційний день продовжує свою роботу. Декілька хвилин маємо на економічний блок, зокрема, якщо дивитися на курси валют, то курс гривні стабілізовується у порівнянні ще з декільком тижнів раніше, після заяв Ігоря Коломойського про таке схильне ставлення до дефолту, після обговорень цієї інформації у ЗМІ, курс одразу відреагував, гривня почала дешевшати, і ось на цьому тлі також з'явилася інформація про те, що Приватбанк виграв один із судів у компанії Коломойського. Про все це стосується воно рефінансування перед НБУ. З нами на зв'язку зараз Сергій Фурса, економіст. Пане Сергію, доброго дня. Доброго дня. Чи можна зараз говорити про те, що курс стабілізувався, всі ці от розмови про дефолт, вони вже відійшли у минуле? Ну, дивіться, дійсно вдалося заспокоїти інвесторів. Була дуже добра комунікація з боку загалом української влади. Був конференц-дзвінок з інвесторами з боку Мінфіна і МВФ. Була заява президента Зеленського, яку він пролунав в Брюсселі, що він буде захищати інтереси українського народу, а не власників. Це все заспокоїло інвесторів. І, в принципі, ми бачимо, що зараз Україна проводить нове розміщення єврооблігацій прямо сьогодні. Ми бачимо, що зійшли іноземці в внутрішні ціні папери в довгострокові 5 років. Тому так, є заспокоєння, і поки що гривня стабілізувалася. Чи можете прогноз якийсь зробити? Що далі варто очікувати від курсу, якщо це, звісно, можливо робити?
Ну, дивіться, гривня є валюта сезонна і традиційна, вона посилюється з десь з лютого по червень, а в другому півріччі вона слабше. Тож ми зараз знаходимося десь в кінці циклу укріплення гривні, десь до середини, плюс до середини, зрозуміло, що там дату вам ніхто не скаже, буде гривні залишатися сильним, ну, трошки ще посилюється, але, скоріш за все, плюс-мінус без змін, а потім розпочнеться сезонне зниження курсу гривні. Чи може бути така реакція? От валюта ще пов'язана бути із тим, що з'явилася інформація про те, що Приватбанк виграв один із судів. Компанія, яку пов'язує з Ігорем Коломойським, позивалася до Приватбанку. Стосується вона погашення рефінансування перед НБУ. Важко мені, от не економісту, пояснити, про що йде мова. Якщо можете, ви роз'ясніть. І взагалі з Приватбанком у нас зараз яка ситуація? Дивіться, дуже просто. Там суд, Верховний суд вирішив, що все ж таки компанія Коломойського винна Національного банку, бо вони намагалися сказати, що так, ми гроші брали, але віддавати не будемо. У Верховному суді поки що вдається відстоювати інтереси держави. Це вже не перший у Верховному суді, якщо пробачити за каламбур, де Національний банк виграє. На жаль, у судах вчора чи сьогодні це рішення Баришевського суду. Ришивка, де воно є, я не знаю, але вони вирішили, що, наприклад, Катерина Рожкова не може виконувати обов'язки члена правління Національного банку. Тобто є як рішення позитивні, так і негативні. Пане Сергію, дуже поганий зв'язок, бо чи правильно ми розуміли, що є рішення якогось з районних судів, яке стосується топ-менеджменту НБУ. Правильно ми зрозуміли? Наскільки ми розуміємо, так. А вже якось можна зрозуміти суть? Чому відсторонили, чому хто позивався? Ну, позивався якийсь громадянин невідомий, його прізвище ні мені, ні вам нічого не скаже. Він сказав, що перебування пані Рожкової на посаді загрожує добробут українцям, і якийсь суддя Баришівського районного суду погодився з цим. Наскільки це, як ви це прокоментували, як це може вплинути подальшому на роботу НБУ? Ну, це точно негативно, тому що, знову ж таки, це підриває інститут незалежності Національного банку. Це рішення точно ніхто не буде виконувати, буде апеляція, але як дзвіночок, як, знову ж таки, продовження тиску на незалежний Центральний банк, це дуже негативний сигнал. Тому що незалежність Центрального банку – це є базова річ, це є дуже критично для економіки, критично для співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому що вже, наприклад, є інформація, що Служба безпеки України почала тиснути на правління Національного банку. Вони розпочинають переслідування, власне, розслідування, переслідування всіх членів правління Національного банку. І це також дуже негативний сигнал, який каже, що і от суди, і от Служба безпеки, і все це підриває незалежність Національного банку. Дякую вам дуже. Економіст Сергій Фурса з нами був на зв'язку. Дізнались одразу новину про те, що вже сумнозвісний Баришівський райсуд на Київщині прийняв рішення про відсторонення від посади заступниці голови НБУ. Ось така інформація. Нагадаю, що той же суд приймав рішення по, точніше, це не рішення, це було розпорядження, якщо я не помиляюсь, тобто інший документ, не рішення у справі про призупинення ліцензії однієї з лоукост-компаній, доволі великої, чи не єдиної лоукост-компанії внутрішньої української. Ось такі от новини, цікаві. Любомир Мисін, нагадаю, у нас в гостях, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг», як цікаво в Україні все відбувається. Давайте тоді побудуємо розмову далі так. Стосується вона, знов-таки нагадаю, рейтинг партій, опитувань. Є окремий блок партій, які входять в опитування, які зараз є в парламенті, але не факт, що будуть в наступному. Тобто це «Народний фронт», який був лідером по списках, якщо я не помиляюсь, так, минулих виборів, «Радикальна партія» Ляшка і третій у нас хто? «Самопоміч». Ну, «Самопоміч». Що з ними, яка їхня доля? Ну, давайте почнемо з Народного фронту. Тут все просто. Народний фронт, починаючи з там 2016 року, по суті, втратив свій рейтинг, оскільки це в першу чергу було пов'язано з негативом до Арсенія Яценюка, який очолює цю партію, і очевидно, що вони розгубили свою популярність. Тим більше їхній рейтинг будувався все-таки на значній частині електорату «Батьківщини», яка в свій час його просто повернула назад. Це важливо. На сьогоднішній день електоральні показники Народного фронту знаходяться в районі там менше 1%, через те говорити про якісь перспективи, в принципі, рішення про неучасть у парламенті є цілком прогнозованим і правильним.
Можливо, вони переформатують свою діяльність, і все-таки, давайте говорити, вони мають якусь певну мережу своїх представників по регіону. По мажоритарці вони підуть, тому що все-таки є певні мажоритарники, які готові взятися за Народний фронт. Можливо, ми побачимо когось там у парламенті. Так? Якщо говорити про партію «Самопоміч». Партія «Самопоміч», вона, ну, якщо ми візьмемо електоральну історію, першим таким потужним ударом по ній це була сміттєва криза, пов'язана з особистими показниками Андрія Садового. Війна з Кабміном, яка дійсно вплинула негативно на долю і рейтингу цієї партії. Крім того, доволі сильно очікування Вакарчука у президентському списку також певним чином підривали, скажімо, рейтинг самого Андрія Івановича. І, звісно, на це поле зайшов Володимир Зеленський, в принципі, його вичистив під уже в президентській кампанії. На сьогоднішній день показники самопомощі дійсно незначні. Це там близько 1.5%, і вони також не потраплять до парламенту. Щось зробити в цій ситуації є доволі складно. Необхідно було, напевно, все-таки шукати союзу з партією «Голос». І тут можна було. Це, до речі, можливо, навіть би підсилило зараз позиції певним чином. Але тут вже рішення, яке таке є. Якщо ми говоримо про партію радикальну партію Ляшка, скажемо так, з появою «Слуги народу» шанси Ляшка потрапити до парламенту і тим більше там виграти вибори було доволі важко. Тому що певним чином, скажімо, схожий, знаєте, називається розмовний жанр, якби є, ми це можна їх так окреслити, цих політиків. Політики, які будувалися на харизмі своїй особистій. І очевидно, що в першу чергу радикальна партія втратила свого виборця на півдні, на сході, якого вона, до речі, там мала певним чином. Так, відразу він перетік до Володимира Зеленського. Зараз, на даний момент, тим більше ця партія не може вести активної, як бачимо, медійної кампанії. Вона, знову ж таки, будується на одній людині, яка вже в першу чергу асоціюється зі старою владою. Так, він має ще свого виборця. Олег Ляшко, він все-таки, давайте говорити відверто, харизматичний певний політик, і тип людей є, які за нього голосують. Так? Але конкурувати на цьому полі із новими партіями вже надзвичайно складно, тому що запит вже зовсім на інакшого типу політика, через те вони, швидше за все, також не потраплять до парламенту. Тепер ще є одна партія, яка пов'язана теж з одним із лідерів президентської гонки, Анатолієм Гриценко, це громадянська позиція. Чи вдасться їй повторити той показник, який Гриценко мав, наприклад, на президентських? Ну, говорити про Анатолія Степановича, тут ситуація яка. Анатолій Гриценко у свій час навіть в наших електоральних показниках в 2018 році займав друге і третє місце. Це, знову ж таки, було уособлення, напевно, нового кандидата. До появи Вакарчука і до появи Зеленського у списках виборець орієнтувався, власне, на очікування виборця. Тобто орієнтувався на конкретну фігуру, яка, можливо, ну, не належала, скажімо, до діючої влади. Вона уособлювала, власне, ці зміни, які би могли статися в країні. Певний там запит на подолання корупції і, тим більше, на запит на, скажімо, на вирішення питання на сході України. Через те це давало електоральний поштовх для Анатолія Степановича. Але з появою дійсно нових політиків і з появою нових облич все-таки цей рейтинг втримати було практично неможливо. Тим більше він гостро конкурував із Юлією Тимошенко в президентській кампанії. Через те, що це дуже схожий виборець, ну, і в віковому, і в регіональному розрізі. І тому, скажімо так, в Тимошенко певним чином допомогла набрати нижче через те, що в неї була більш яскравіша кампанія, так і в якийсь час вона навіть займала перше місце, як ми пам'ятаємо, до грудня місяця 2018 року. І на сьогоднішній день, а поява Ігоря Смішка у списках президентських, починаючи з січня 2019 року, призвела до того, що, оскільки це схожі типажі політиків, призвела до того, що, в принципі, він став більш новішим, більш цікавішим для виборця Гриценка, ніж сам Анатолій Степанович, який дуже швидко змінив свою думку і практично перейшов
перетік. Основне його, власне, ця частина, яка була, значна частина, яка була за нього голосувати, перетекла до нього. Тому на сьогоднішній день, допоки сили і честь буде зберігати свій показник, допоки, в принципі, в Анатолія Степановича шансів на потрапляння у парламент немає. Ну, я думаю, що ми не бачимо якоїсь активності серйозної з боку цієї партії. Я думаю, що там шанси, ну, практично не існують. Тепер два кардинально різних гравці політичного рингу. Праві сили, які об'єднались, націоналістичні так звані, і ще одна проросійська сила. Давайте спочатку про, напевно, про патріотичні сили, як вони себе називають, тобто «Свобода», «Національний корпус», «Правий сектор», там багато об'єднань, об'єдналися в одну силу, здавалося б, мали відсотків зібрати. Чи так виходить поки що? Ну, тут ситуація дуже проста. Звісно, що основне ядро цього об'єднання – це партія «Свобода», яка хоча б зберігала якийсь рейтинг, який міг говорити про можливості там, потрапляння до парламенту. Усі інші ці партії, про які ви говорите, вони навіть не мали, знаходилися нижче 1%, тому тут просто спрацює таке арифметичне додавання. Я думаю, що шанси набрати в них кілька відсотків є на цих виборах через те, що є виборець, який дійсно голосує з ідеологічних міркувань, чітких ідеологічних міркувань, і якому не подобається те, що робила стара влада. Буквально остання хвилинка, і ще коротко, якщо можна, про ОПОБЛОК, осколок партії регіонів, пройде, не пройде? Я дещо зачекав, тому що тут завдання ОПОБЛОКу показати виборцю, чим вони відрізняються від ОПОПлатформи. Це дуже важливо, оскільки вони вихідці з одного електорального поля, і перевести рейтинг особистий мерів міст, які заявлені у першій десятці, у рейтинг партії. Якщо їм це вдасться за цей короткий термін, то ми можемо говорити про якісь результати. Якщо ні, то тоді це, скажімо, не дасть їм цього результату, що вони очікують. Дякую вам за вичерпні відповіді. Любомир Мисів з нами був. У гостях заступник директора соціологічної групи «Рейтинг». Ми говорили про ті соціологічні дослідження, які проводилися. І от наостанок ще цікава новина про те, що прокатне посвідчення на серіал «Свати», пам'ятаєте, такий виходив у нас, має до нього причетність і теперішній президент, фільм, серіал з таким радянським дужком. Так от, це посвідчення, відновлення його, тобто вихід до ефіру, в цьому було відмовлено. Чи дійсно це так? З нами на зв'язку голова Державного агентства України з питань кіно. Пане Пилипе, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи дійсно прокатне посвідчення для сватів не відновили? Ну, йдеться, по-перше, лише про один сезон. По-друге, на даному етапі ще формальної відмови ми не давали. Тривала експертна оцінка цього серіалу експертною комісією при Держкіно, тобто ми передали її на розгляд експертної комісії, і вчора відбулося її засідання і обговорення цієї теми, і більшість голосів експертів визнали там, що є в серіалі речі, які, на їх думку, на думку експертів, суперечать чинному законодавству. Зараз ми вивчаємо ці висновки і будемо ухвалювати вже рішення своє. А чи є, можливо, якісь попередні висновки? Тобто, що обурило, що не відповідає законодавству? Ну, знаєте, там доволі об'ємні висновки експертів. Їх 15 висновків, з них 14 такі, які є негативними, тобто які говорять, що там є порушення, і ну, я так зараз просто не здатний. Можливо, ваша думка персональна, тому що чимало кінокритиків кажуть про те, що цей фільм, про те, що цей серіал пропагує таке єднання, якесь там, якась така радянщина, грубо кажучи. Ну, в тому числі там є і такі дорікання, так. Зрозуміло. Дякую вам дуже. Пилип Іллєнко, голова Державного агентства України з питань кіно. Тобто рішення офіційно ще не ухвалено, але вже є висновки щодо цього серіалу, точніше одного сезону. І ці висновки у більшості негативні. 14 експертів проти. На цьому крапка. Щоправда, інформаційний день не завершується. Лариса Губіна підхопить інформаційну естафету. На все добре.